Доброго дня! На цьому уроці ми з вами розглянемо задачу номер 177. На рисунку відрізок BM перпендикулярний до відрізка AD, а відрізок CK також перпендикулярний до цього самого відрізка AD. Далі ми знаємо, що AM дорівнює KD. Потрібно довести, що трикутник АБД дорівнює трикутнику CDK. Запишемо коротку умову. Знаємо, що BM перпендикулярно до AD. Тобто кут BMD, BMD дорівнює куту CKD, CKD. Та дорівнює 90 градусів. Далі, АМ дорівнює КД. Довести, що трикутник АБД дорівнює трикутнику CDA. АБД дорівнює трикутнику CDA. Розглянемо ці трикутники. Запишемо. Розглянемо трикутник АБД та трикутник CDA. Ці трикутники, коли ми їх розглянемо, ось вони мають вже одну спільну сторону. Ось я її наведу. Так, це самий простий випадок. АД спільна. Далі, в нас уже є одна сторона. Ми можемо використовувати чи першу ознаку рівності трикутників, чи другу ознаку. Але для першої нам необхідно знайти іншу сторону, яка буде однаковою у цих трикутників. Ми поки не маємо інформації щодо цієї сторони. Для цього розглянемо допоміжні трикутники. На другому етапі розглянемо трикутник, маленькі трикутнички ось розглянемо. АБМ, АБМ та ЦКД. Трикутник ЦКД. Що ми бачимо? У цих трикутничків одна сторона, ось я візьму інший колір, АМ та КД рівні. Запишемо, АМ дорівнює КД. Уже є одна сторона. Далі, ось у них інша рівна сторона. Позначимо ось зеленим, ось інша сторона. Так? Тобто, БМ дорівнює СК. А також кут між цими сторонами дорівнює 90 градусів і в цьому трикутничку, і в цьому трикутничку. Тобто кут, прилеглий до цих двох сторін, кут АМБ дорівнює куту СКД. Можна ще й написати, що вони дорівнюють 90 градусів. Ось, ми зібрали три умови, а отже, трикутник АБМ дорівнює трикутнику CKD. Ці трикутники рівні. А що це означає? А це означає, що у рівних трикутників всі
відповідні сторони рівні, а також відповідні кути рівні. Позначимо цю умову, що відповідні сторони рівні, це значить, що сторона АБ буде така ж сама, як і сторона CD. Ось, позначимо цю умову, яка випливає з рівності трикутників. Запишемо. А отже, АБ дорівнює CD. А тепер дивіться, що ми маємо. Повернемося до розгляду трикутників АБД та CDA. АБД, CDA. У цих великих трикутників уже є одна спільна сторона АД. І ми ще й довели, що дві інші сторони АБ та CD рівні. Так? Отже, ми маємо одну сторону, другу сторону. І тепер нам залишається довести, що кут між цими сторонами, блакитною та жовтою, він рівний. Ось цей кут. Дивіться, я позначу коричневим. Ось він. Так, як ми можемо довести, що ці кути рівні? Дивіться, ми довели, що маленькі трикутнички ABM та DCK рівні. Якщо трикутники рівні, то і відповідні кути у цих трикутничків також рівні. Якщо я накладу трикутник CDK на BAM, кут D співпаде з кутом A. Так? А отже, з рівності цих маленьких трикутничків також випливає, що кути BAM та CDK рівні CDK. А тепер дивіться, повертаємося до розгляду цих великих трикутників. У нас уже є дві спільні, дві однакові сторони та однаковий кут між цими сторонами. А отже, за першою ознакою рівності трикутників, ці трикутники АБД та CDK рівні. Запишемо. А отже, за першою ознакою рівності трикутників трикутник АБД дорівнює трикутнику CDA. Ось ми довели, що ці трикутнички рівні.